Збройні сили України зупинили наступ армії РФ на двох напрямках – Куп'янському та Лиманському. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А СБУ перехопила розмови окупантів в момент роботи дрона. Так, оперативна група відпрацювала позиції росіян поблизу затопленого жними Херсона, коли ті намагалися сісти у човен. Вночі РФ завдали удару по Україні з літаків стратегічної авіації і не лише. Про це повідомляють у повітряних силах. Всі ракети були знищені силами ППО, більшість – на Хмельниччині. Уламки впали в полі, а також на території приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Цього разу атаку було спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Пуски здійснювались близько опівночі з Каспійського моря із 4 бомбардувальників Ту-95МС. Усі 13 крилатих ракет Х-101, Х-555 було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши 3 аеробалістичні ракети Х-47 «Кинжал», 3 крилаті ракети Х-22 та 4 дрони «Камікадзе» Шахет-136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони 3 дрони «Камікадзе» було знищено. Анатолій з позивним «Альфіст» – піхотинець. Захищати Україну від рашистів з перших днів повномасштабної війни чоловік пішов добровольцем. Пригадує, рідні такому вчинку не зраділи. Мати навіть сховала військовий квиток. Я пішов без військового. Без військового мене не хотіли брати. Тоді було дуже багато добровольців. Я відстояв добу в черзі, прийшла моя черга. Мені кажуть, військові є? Ні, немає. Ну, вільний, все. Але так як я дуже хотів захищати державу на той час в патріотичному пориві, я пішов в другу частину. То була частина ЗСУ, ТРО. Спершу Анатолій служив у теробороні, а на початку березня у складі Збройних сил України поїхав на передову. Сєвєродонецьк, Соледар, Бахмут, Креміна, Лисичанськ. Альфіст каже, з побратимами воювали за кожен сантиметр землі. Адже патріотизм та жага до перемоги з неймовірною силою вели хлопців вперед. То були тяжкі часи, коли ми відступали. Ми з боями, але відступали, у нас було мало озброєння, мало було піхотну зброю. У нас були кулемети, Максим, кулемети Дігтярьов 18-го року, 43-го року. Було дуже тяжко з ними воювати із-за того, що воно вже застаріло, це озброєння. Найважчим днем у житті захисника став той, коли у січні 23-го року отримав поранення у Луганській області. Тримаючи оборону захопленого орківського бліндажа, чоловік наступив на протипіхотну міну. Падаючи на землю, буквально за одну мить мене проминуло все моє життя. Я подумав, невже так швидко воно закінчиться. І так просто. Не просто, а якось по-дурному, можна сказати, відміни. Зібрав волю в кулак, вийняв турнікет, він в мене був, хороший турнікет. Наклав собі, зупинив кров, позвав побратимів, вони підповзли до мене. Зняли вже з мене броню, броню-каску, щоб легше було, і по рації нам передали йти до точки евакуації. До точки евакуації було йти півтора кілометра. Альфіст залишився без ноги. Втім, після важких місяців лікування та реабілітації, підтримки рідних, чоловік знову ходить. Дякуючи нашим лікарям і дякуючи Богу, які зуміли мене підняти на ноги, я зараз схожу на протезі. В мене ампутована стопа, нижня третя на цьому рівні. Але протез поставили мені якісний, німецький отобок, і я маю можливість зараз ходити. Військовий певен, українці мають стояти до кінця, адже ми на рідній землі. І кожен на своєму фронті має наближати перемогу. Лише разом можна вистояти і перемогти ворога. Якщо ми зараз не піднімемося і не зробимо цей останній ривок, який необхідний для існування самої нашої держави. Вони прийдуть сюди і зроблять тут те, що вони зробили в Бучі, в Ірпіні, на сході України. Наразі Альфіст, попри травму, знову захищає рідну землю. Веде щоденник і мріє після повернення видати власну книгу про війну.
Міжнародна підтримка, залучення інвестицій та партнерські відносини. Такі питання обговорювала команда міського голови Вінниці з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні. Від початку війни Австрія активно підтримує нашу державу. Країна приймала біженців, щоразу збільшувала фінансову допомогу для України. І нещодавно сума підтримки вже перевищила позначку в 150 мільйонів євро. Лише вчора наш уряд оголосив черговий фінансовий внесок – 18 мільйонів євро для організацій, які підтримують постраждалих українців. Зокрема, це ЮНІСЕФ. Вінниця вже давно зарекомендувала себе як надійний партнер для міжнародних інвесторів. Зокрема, на території індустріального парку будує свій завод всесвітньо відома австрійська компанія «ХЕД». Ми з ним до 27-го року підписали якби дорожню карту, скільки потужності він буде отримувати для свого виробництва. А свого боку він підписав, що він буде будувати в якому році. Тільки на такому рівні може бути ефективна інвестиція в будь-яку територіальну громаду. Представники австрійської делегації зазначили, бачать перспективу і у співпраці на рівні громад. Оскільки Австрія є федеральною, то ми працюємо з найнижчими рівнями для того, щоб бачити потреби людей. Тому ми, і я, як представник країни Австрії, ми більше вкладаємо у децентралізацію. Я говорю зараз не тільки про Австрію, а й також в загальному про європейську спільноту. Австрія готова підтримувати Україну у різних напрямках і надалі, зокрема в економічній, соціальній та гуманітарній сферах. Міграційна служба розширює перелік послуг. Відтепер містяни можуть не лише собі одночасно оформити паспорт громадянина України та закордонний, а й дітям. Фахівці переконані, це значно зекономить час на оформлення документів. При одночасній подачі особа може оформити собі нову ID-картку, закордонний паспорт і закордонний паспорт дитині. При подачі документів з 12 років діти повинні бути присутні. До 12 присутність дітей не обов'язково. Звертають увагу вінничан і на терміни очікування паспортів. Якщо у нас раніше була доставка щоденно, 5 разів на тиждень, то зараз 2 рази в тиждень. І через те паспорти ми маємо змогу оформляти оперативні від 12 до 16 днів, регламентні від 32 до 40 днів. Щоб спростити оформлення документів українцям, які через війну вимушено переїхали за кордон, Державна міграційна служба плідно співпрацює з МВС. Тож наразі вже у 10 містах країн Європи є українські підрозділи паспортного сервісу. Це Федеративна Республіка Німеччина, Берлін, Кельн, в Іспанії, Валенсія, в Чеській Республіці Прага, місто, в Словацькій Республіці, місто Братислава, в Республіці Польща – Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, в Туреччині – в Стамбулі. Тобто громадяни, які знаходяться на даний час, виїхали за межі України, знаходяться за кордоном, мають можливість здійснити в разі втрати або в разі закінчення терміну дії відповідно свого паспортного документа, як ID-картку, так і закордонний паспорт. Завдяки роботі паспортного сервісу українці можуть поновити документи і безперешкодно отримувати фінансову та гуманітарну допомогу, вступати до навчальних закладів і перетинати кордони інших країн. До уваги вінничан. У місті тимчасово перекривають рух транспорту по вулиці Академіка Янгеля. У межах реконструкції Батоської проведуть роботи по влаштуванню плит під трамвайні колії. У зв'язку з цим з 20-ї години 23 червня до 8-ї години ранку 27 червня повністю перекриють рух транспорту від будівлі номер 1 до перехрестя з вулицею Батоською. Відтак не курсуватиме тролейбус номер 15 «Вишенька муніципальний ринок». А от рух тролейбусів номер 16 «Вишенька муніципальний ринок ВПЗ» та номер 20 «Вишенька хутір Шевченка» в прямому напрямку змін не зазнає. Проте у зворотньому вони курсуватимуть в об'їзд по вулиці Сергія Зулінського та Київській. Рух муніципального автобуса номер 20 «Меморіал визволення хутір Шевченка» організують в одному напрямку. Інакше їздитиме маршрутне таксі номер 2Б «Площа Шкільна» СМТ Десна та номер 9А «Залізничний вокзал хутір Шевченка». У зворотньому напрямку вони курсуватимуть в об'їзд по вулиці Сергія Зулінського, Київській та проспекті Коцюбинського.
У Писарівській громаді продовжують осучаснювати амбулаторію. Тут вже облаштували пандуси, ганок, замінили вікна та двері. Роботи стартували одразу після приєднання до Вінниці. Оновлена амбулаторія у Писарівці матиме кімнати для фізіотерапевтичних процедур, маніпуляційні, сучасну лабораторію, стоматологію, ресепшн, зручні кабінети сімейних лікарів. Свіжіше дихати можна, чистота, красота. Да. Ну, навіть працівники довольні нашими ремонтами. Кабінети амбулаторії вже обладнали рукомийниками та батареями, а в вбиральнях поновили систему водопостачання. Комфорт у лікарнях та високу якість медичних послуг визначають і самі пацієнти. Про це свідчать результати опитування Міжнародного республіканського інституту. Амбулаторія обслуговує жителів Писарівки, Щиток, також сусідньої Лукомалешківської територіальної громади Сокиринців та Хижинців. Декларантів тут насправді доволі велика кількість, і люди постійно відвідують цю амбулаторію. Кожного дня ми можемо бачити попит на цю амбулаторію, тому і відповідно проводимо ремонтні роботи. Ремонтні роботи передбачають в собі доступність, передбачають в собі ремонт внутрішніх приміщень усіх, створення нових фізіокабінетів, маніпуляційних кабінетів, буде завезено нове лабораторне обладнання. А поруч створюють сучасну зону очікування. Це побажання самих мешканців. Їхній проект став переможцем конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». З часом тут облаштують освітлення, гараж для дитячих візочків, велопарковку, лавочки та урни. Подбають і про озеленення. Завершити роботи планують восени. Спустився на землю і тримає свою батьківщину на руках. Янгол символізує українського воїна, який до останнього подиху боронив свою батьківщину. Монумент стане частиною оновленої площі пам'яті в місті Бар. Це серце міста і надзвичайно важливо її привести у відповідний порядок, бо з часів Радянського Союзу тут ніякі роботи не виконувалися, і сьогодні ця площа має виглядати зовсім по-іншому, зовсім по-сучасному. Як виглядатиме площа після апгрейду, Володимир Савелюк презентує голові обласної ради, його заступнику і депутату, які приїхали до бару з робочим візитом. Сухий фонтан, лавочки для того, щоб могли прийти спокійно відпочити жителі нашого міста. Далі ми вже провели тендер на привокзальну площу, так ми її називаємо, де буде облаштовано і зелені зони, тротуари, зливова каналізація, паркомістя. Частину дороги вже зробили. Відремонтували і пішохідні зони. Барчани з цікавістю долучаються до розмови з очільником міста і області. Є проблема з водою, яка збирається на площі в центрі, знаєте, її треба всю відвести. Зараз розпочнемо роботи з зливової каналізації. Тут проведуть Wi-Fi, аби люди могли не лише відпочити, а й працювати просто неба на свіжому повітрі. Громада тут насправді має дуже-дуже тісний зв'язок із жителями, а в межах самоврядування і голова громади Володимир Савелюк, і депутат обласної ради Олександр Хомяк, вони завжди працюють разом. Разом з людьми дуже розумно підійшли до виконання проекту, максимально залишити те все, що стосується там насаджень дерев, а от сама площа, її монумент, який вже буде прибраний, тому що декомунізація продовжується. Всі роботи обіцяють закінчити до осені. М'ячі, взуття, форма та особисті речі з підписами легенд вінницького футболу стали частиною великої колекції новоствореного музею у Вінниці. Ледве встигають переводити погляд і фотографують все, аби зберегти собі на пам'ять наймолодші фанати спорту. Вони серед перших відвідувачів. Я дуже радий, я тут живу близько. І дуже радий, що відкрилось такий чудовий музей. Тата буду водити і мою сім'ю. Як з миру по нитці, більше 40 років колекцію збирав великий шанувальник футболу Олег Семенов разом з товаришами. Завдяки і спортивному керівництву, і завдяки допомозі вболівальників, от ми маємо такий вже постійний музей, і я надіюсь, він буде розширюватися як і в плані квадратури приміщення, так і в плані експонатів. Нині їх в музеї понад 200. Є чим пишатися, а головне – пам'ятати, бо ж історія вінницького футболу тягнеться ще з початку минулого століття.
заводи – електротехнічний, агрегатний, хімкомбінат – всі були на футболі. Це було свято в Вінниці, розумієте, на ті часи. Футболісти – це всі були кумири наші, тому що зірки на той час. Концепцію та ідею музею історії вінницького футболу розробляли понад 5 років. Символічно його відкрили на території центрального міського стадіону. Більше дізнатися про важливі події та видатних гравців у музеї можна двічі на тиждень – в середу та суботу. Також можна замовити екскурсію.